Легендарний собор Софії Київської – один із 7 об'єктів України, які належать до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Також у ньому Києво-Печерська лавра, дерев'яні церкви, давні ліси Карпат, історичний центр Львова, кримське місто Херсонес. І потрапити до списку цінностей ЮНЕСКО, які вважаються надбанням людства, означає отримати додаткові гарантії збереження цих об'єктів. На перший тиждень війни прийшла інформація, що готується збройний напад і ракетний удар на Софію. Для того, я вже говорила, щоб знищити оці ознаки нашої української нації, тому що Софія якраз є символом і державності, і духовності, і культури, і освіти в нашій державі. Зараз Софія готова вистояти у випадку ударної хвилі. Системи її захисту узгоджувалися з провідними експертами світу, зокрема із ЮНЕСКО. Цьому заповіднику та іншим 6 об'єктам світової спадщини пощастило. Вони не зазнали руйнувань від воєнних дій. Але за підрахунками української влади, російські удари пошкодили вже 540 культурних пам'яток. Самі ЮНЕСКО підтвердили понівечення понад 200 об'єктів, зокрема церков, музеїв та пам'ятників. Найбільше – в Донецькій та Харківській областях. Згадайте лише театр в Маріуполі чи лавру у Святогірську. Під час війни часто стається, що повідомляють про пошкодження пам'яток культури ЮНЕСКО. Але за кадром залишаються менші місцеві пам'ятки, які дуже важливі. І ми часто чуємо ніби таке виправдання, що насамперед треба дбати про людей. Так, треба, але об'єкти нашої спадщини однаково важливі. Це наша ідентичність. Вони дають відповіді на запитання, хто ми, звідки ми походимо, хто ми зараз, і мають вплив на те, куди ми рухаємося далі у майбутньому. Насправді, за умовами Гаазької конвенції, сторонам воєнного конфлікту забороняється руйнування чи пошкодження культурних цінностей. За це навіть передбачена кримінальна відповідальність. Бо ж втрачається не лише національна ідентичність, але й частина культурної спадщини всього людства. Підписантами цієї угоди є і Росія, як спадкоємиця СРСР, і Україна. РФ, крім того, ще й головує в одному із ключових органів ЮНЕСКО – Комітеті світової спадщини, який відповідає саме за охорону історичних і культурних об'єктів. Шановні захисниці і захисники освітніх, наукових і культурних здобутків людства, скажіть, будь ласка, чому представники Росії досі серед вас? Що вони роблять в ЮНЕСКО? Як взагалі можуть бути в ЮНЕСКО представники держави-терориста, яка гордиться тим, які руйнування спричиняє в іншій країні? Держава-терорист має бути виключена з усіх органів ЮНЕСКО і з самої організації. Хай це буде історичним прикладом для усіх у світі, що ніхто не стане терпіти ворога культури, ворога історії, ворога освіти, ворога науки. Це звернення президента Зеленського безпосередньо до виконавчої ради ЮНЕСКО. Але усі запитання так і залишилися без відповіді. Насправді ЮНЕСКО не має повноважень для виключення Росії, бо за конституцією цієї організації кожен член ООН автоматично отримує право на членство в ЮНЕСКО. Отже, доки Росія залишатиметься в Організації Об'єднаних Націй, їй нічого не загрожує і в установі, яка відповідає за збереження культурної спадщини. Попри це, ЮНЕСКО активно співпрацює з Україною, щоб вберегти від руйнувань агресора якомога більше цінних об'єктів. До цієї місії підключився також десяток міжнародних організацій, які визнають вагу української спадщини. Вони терміново рятують експонати та будівлі. Починаючи із закупівлі матеріалів, необхідних для збереження предметів. Це коробки, склади, засоби протипожежної безпеки, зміцнення вікон та дверей в музеях, бібліотеках та архівах по всій країні. Ми також профінансували закупівлю 4 мобільних лабораторій. Це такі собі машини швидкої допомоги, які допомагатимуть з консервацією та збереженням в надзвичайних умовах. Ми вже витратили 3 мільйони доларів на допомогу Україні. Тим часом Київ наполягає на внесенні до списку об'єктів ЮНЕСКО історичного центру Одеси. Експерти кажуть, що взагалі в умовах війни навіть звиклі будівлі отримують нове історичне значення.
Раніше пам'ятки культури – це було щось цінне, старовинне, унікальне, красиве. Але тепер навіть спроби врятувати об'єкти додають нового значення і нової цінності. Війна вносить свої зміни. Приміром, ми не зможемо по-старому дивитися на музеї чи театри, які слугували прихистком від бомбувань для місцевих. Тобто зараз на наших очах створюються нові пам'ятки культури. І окрім поточної допомоги для порятунку пам'яток культури, міжнародна спільнота вже готується до реконструкції та відбудови української спадщини після війни. Світлана Чернецька, Юрій Куцей, Юрій Романюк, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер» для марафону «Єдині новини» із Києва та Лондона.